Моменту морі для пішоходів камікадзе їх не стримує ані червоний світлофор, ані поліція, ані загроза опинитись під колесами машини. Відтак нагадати про цінність та крихкість людського життя. На аварійно-небезпечні проспекти Дніпра власною персоною вийшла сама смерть. Все нормально, красний. Можна успіти пробіжати. Я заберу в лучший мир, в лучший. Усім, хто маневрує між авто та біжить на червоне світло, смерть роздає потойбічне попередження – чорні стрічки. Найчастіше пенсіонерам та батькам із дітьми. Візьміть на пам'ять і не бігайте на красну. Ми не бігаємо на красну, що не встановили. Та приберегли свою життя. А я її бережу. Не бігали на красну, хорошо? Кров на асфальті та розкидані чоловічі черевики – це наслідки ДТП, яке сталося на цьому місці напередодні. Так само, як і ці пішоходи, пенсіонер ризикнув проскочити на червоний сигнал світлофора. Не вийшло. Водій не винуват. Понимаете, вони бігуть. От ви понаблюдаєте. Тут навіть міліція стояла, ну от ці от поліція в чорних. Вони все одно бігуть і бігуть. Я от це сижу, все бачу. Вже шостий случай за три тижні. Ці жертви і спонукали місцевих активістів озброїтись костюмом смерті із косою та влаштувати акцію для пішоходів. Ще кілька тижнів тому на цій аварійно-небезпечній ділянці відкрили надземний перехід. Але люди вперто його ігнорують, економлять лічені хвилини та продовжують користуватись звичним наземним, де зелене світло для пішоходів загоряється лише через кожні 7 хвилин. Чекати не вистачає терпіння, відтак більшість ризикує і біжить на червоне. Сегодня мы хотим, первое, привлечь внимание местных властей к тому, чтобы либо вообще этот светофор срезали и поставили здесь громадные 2-метровые заборы и всех направляли через надземный переход. Но для этого нужно его дооборудовать для лиц с ограниченными возможностями. Користуватися надземним переходом складно і літнім людям, і мамам з колясками. Замість ліфта тут ескалатор, який, до речі, не завжди працює, а підніматися сходами не під силу. Тому доки чиновники не доведуть до ладу надземний перехід, люди ризикуватимуть. І тут, як виявилося, навіть смерть з чорними стрічками не переконлива. Роботаючи переход, ви цим ідіотам, хазяївам міста, скажіть,